глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. З'явилися фотографії 60-річної давності, на якій, імовірно, зображений батько Володимира Путіна. На ньому зображена група німецьких офіцерів разом з власовцями, які, як стверджує газета, брали участь у придушенні Варшавського повстання в серпні 1944 року. Варто крайнім зліво поручик в козацькій формі. Ангора стверджує, що це не хто інший, як рідний батько президента Росії Володимира Путіна. Виходячи з логіки диктатора, його батько – зрадник. Фото полякам передав колишній офіцер ГРУ, а нині скандальний письменник Віктор Суворов – Резун. Він стверджує, що розкопав цей документ у якомусь закритому архіві Лондону. Сам Путлер на публіці рідко розповідає про свого батька Володимира Спиридоновича, якщо тільки дуже попросять. Так було одного разу на заводі в Архангельську, де він зустрічався з працівниками. Мій батько з перших днів Великої Вітчизняної був на фронті, отримав тяжке поранення. Потім усе життя, незважаючи на інвалідність, працював, заявив Путін. Що ж, яблуко від яблуні недалеко впало. І хоча російська армія може спалювати та обстрілювати міста України, але дух нації не вбити. Країна згуртувалася проти ворога і навколо президента Зеленського. Людини на своєму місці, вважає Сергій Руденко. Бліцкриг, на який в Україні розраховував фашист Володимир Путін, не відбувся. Росія наштовхнулась на запеклий опір українського народу. У Кремлі, схоже, не припускали, що розв'язана Росією війна стане в Україні народною. Російських агресорів зустрічають вогнем не лише українська армія, а й пересічні громадяни. Чи не вперше за свою новітню історію України ми побачили, як усі українці об'єдналися проти одного зовнішнього ворога? Усі українці єдині зараз у думці. Там, де руський мір, там війна, розруха, вбиті мирні жителі, злидні й відсутність свободи. Так зараз думають лідери різних за ідеологію партій, так думають олігархи, так думають корупціонери та борці з корупцією. Проросійських партій, політиків та медіа в Україні після війни вже не буде. І це також дає надію на майбутнє країни. Тут згуртованість, яку сьогодні демонструє український народ, бачить увесь світ. А це означає, що після закінчення війни для України відкриються величезні перспективи – і економічні, і політичні. Адже всі побачили, як українці борються за свою країну. Як вони вміють об'єднуватися перед загрозою держави, як розв'язана проти них війна змінює хід історії не лише України, а й усього світу. У ці тяжкі дні важливо зрозуміти – Путін програв війну в Україні. Він може спалювати міста та села, розстрілювати мирних жителів, але йому не вдасться вбити дух 40-мільйонної держави та української нації. До зустрічі, глядачі! Ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте! Ми – сила!